У Коростені встановили білборди і сітілайти на підтримку захисників Маріуполя. Серед них і коростенець Євген. Ініціатором розміщення зображень стала його наречена Олена. Ми це зробили, і тепер кожен має змогу ходити, дивитись на ці білборди, згадувати про наших військовополонених, які зараз на даний час знаходяться в полоні, і про них немає жодної інформації. Люди повинні бачити і долучатися також до репостів, до мітингів. Підтримати Олену прийшла спільна подруга пари Олександра, яка також відвідує мітинги на підтримку полонених бійців полку Азов. Героїв наших не потрібно забувати. Про них вони постійно повинні бути на устах у кожної людини. Завдяки цим людям ми живемо спокійним життям, ми можемо ходити, гуляти спокійним містом, чого вони зараз зробити не можуть. Тому я вважаю, що ці білборди потрібні для нагадування, що вони є, що за них треба боротися, що про них не треба забувати, і цих хлопців треба визволити з того пекла. Зображення на плакатах – це реальні фотографії, які наречені надсилав Євген, коли обороняв Маріуполь і коли вже знаходився на Азовсталі. Окрім фото Жені, можемо побачити і інших захисників. На великому білборді ми зможемо побачити також Ореста, це наш хлопець з Житомирщини, він з Малина. Завдяки йому весь світ побачив ці світлини. Також там є Женький побратим, не буду казати його позивний. В час, коли Женя був в госпіталі з пораненою спиною, його привезли, його побратима привезли в госпіталь з двома кульовими пораненнями. Нагадаємо, Євген – боєць полку Азов, який після Азовсталі знаходився в полоні у Оленівці, так званій ДНР. В ніч на 29 липня там пролунав вибух, в результаті якого була знищена будівля, де утримувались українські військовополонені. Росія надала список жертв, серед них ім'я Жені. Ці списки з Оленівки, якесь підтвердження або спростування їх було? Пройшло 40 днів з моменту теракту. Ніяких ні підтверджень, ні спростувань ми не маємо. Просто залишається також вірити і надіятись, тому що якщо було б це правда, всі б організації були б туди допущені, і ми б знали би правду. А так вони дуже її приховують. Олександра підтримала Олену в найтяжчий час, стала ініціатором поїздки на мітинг. Боротьба і віра допомагають нареченій азовця триматись. Красива історія кохання Жені та Олени повинна мати щасливий кінець. Лена переїхала в Маріуполь, і все складалося дуже гарно. Вони вийняли квартиру, жили спокійним, гарним життям. Женька казав, приїдете літом до нас на море в гості. Ми збиралися, і я ніколи б не могла подумати, що таке станеться, що буде війна, і що Женя буде у тому пеклі, і що він попаде в полон. Сітілайти з Євгеном встановлені у центрі, по вулиці Грушевського, ще є в районі Пашин та Чолівки. Олена вдячна підприємцям, які підтримали її ідею. Величезне дякую окремо UPG на чолі з Володимиром Петренком, фірмі «Тріада» на чолі з Володимиром Стужуком. Завдяки їм ми це зробили, тому що хтось нам свої послуги надав взагалі безкоштовно, хтось із величезною знижкою. І завдяки цьому нам залишилось лише трошки підібрати грошей. Ми їх швиденько зібрали, буквально за півтори доби. І я мені дуже це приємно. Останнім часом в місті все більше з'являється білбордів на підтримку захисників України. Але рости в цьому плані Коростеню ще є куди. Поряд з простроченими афішами довоєнних концертів, навіть у центрі, можна побачити ось такі недоглянуті обшарпані білборди. Значно приємніше бачити ось такі зображення. Це й підтримка захисників, їхніх рідних і загалом підняття патріотичного духу населення. Ще у березні в районі вулиці Сосновського підприємець розмістив сітілайти зі зверненнями до окупантів, які, на щастя, до нас не дійшли. На білбордах захисникам Маріуполя Олена звертає увагу на QR-коди, завдяки яким можна перейти в спільноту «Азовсталь Фемеліс». Там можна долучатися до підтримки наших хлопців. Вони збирають на бокси допомоги хлопцям, які вже вийшли з полону, і також вже тим, яких ми чекаємо додому.
6 вересня минає 40 днів з дня вбивства українських військовополонених в Оленівці. Цього дня у столиці відбудеться ряд заходів вшанування. Ми ж у Коростені згадуємо нашого земляка, азовця Євгена. Ті люди, які знають Женю, вони згадують його постійно з посмішкою. Тому що де з'являється Женя, там з'являється свято, посмішки, гарний настрій. Женька завжди такий був, він навіть якісь, якщо є проблеми в житті в нього або в мене були, він їх вирішував, казав: так, не падать духом, все зробимо, все буде добре, ми все пройдемо, друг другу допоможемо, все буде добре. І ми отак і робили, і так якось і виходило, що всі ці проблеми, вони уходили на якийсь задній план, і ти про них не згадував, тому що поряд була така людина. Не можна допустити, щоб українські полонені помирали у полоні. Не забуваємо, завдяки кому маємо сьогодні. З Україною в серці чекаємо на перемогу і наших захисників.